Сьогодні, 19 грудня, українці відзначають День Святого Миколая. Він розкладає вночі під подушки дітлахам подарунки, але тільки тим, хто був чемний впродовж року. Особливим цей день став для трьох будинків сімейного типу, що на Київщині. Кожна з цих родин в такий символічний день отримала подарунок від Київської обласної держадміністрації у вигляді автомобіля для своєї великої сім'ї. Як все було? Дивіться далі. Співали, танцювали, вірші читали. У Київській обласній держадміністрації сьогодні відзначають Христанське свято – День Святого Миколая, яке є приємною традицією для мільйонів людей. Зазвичай Миколайчик вночі навідується до наших осель, аби залишити подаруночок за те, як ми гарно себе вели впродовж року. Або різочку, якщо були трішки нечемними халамидниками. Сьогодні у стінах адміністрації зібралось чимало людей, аби отримати такі потрібні для багатодітних сімей подарунки. Сьогодні було передано трьом дитячим будинкам сімейного типу, які найбільше цього потребували в нашій області, було передано мікроавтобуси для їхніх використання. На Київщині існує близько 60 дитячих будинків сімейного типу. Подружні пари створюють величезні родини для того, щоб у цьому світі більше діточок отримали можливість жити в родині. Автомобіль як подарунок є особливо величезною підтримкою таким багатодітним родинам. За рішенням відповідної комісії сьогодні автомобілі отримали Бородулі Незиванківського району, Дегтяренки з Києво-Святошинського та Бондарі із Квірського району Київщини. І хочу, щоб цей сюрприз, як ми його називаємо, приніс дійсно користь і певним чином допоміг вам далі рухатися вперед. Дякую вам. Дякую. Спасибо Богу, що дійсно поставив таких начальників, які не безразлично, а таких сім'ях вони безпокоються. І ми дуже раді, і вся наша сім'я благодарна за таке начальство, яке є на самом деле. Достатньо символічно отримати такий подарунок у День Святого Миколая. Свято вийшло не тільки для діточок, а й для їхніх батьків. Втім, підтримка дитячим будинкам сімейного типу на Київщині не пов'язана зі святом. В цьому році ми підготували обласну програму по забезпеченню всіх дитячих будинків сімейного типу такими автомобілями. Вона розрахована на кілька років, виходячи з фінансових можливостей. Відповідно, виходячи з фінансових можливостей, ми плануємо продовжити такі самі закупівлі і такі самі передання автомобілів в дитячі будинки і в наступному році. Тож нехай бажання усіх українських родин збуваються не тільки на свята, а влада про це попіклується. Аліна Гирюш та Олег Стойчик. Новини «Правда» тут. Нещодавно Володимир Зеленський заявив, що грудень є найвдалішим місяцем для продажів. Маркетологи ж підтверджують, що напередодні свят попит на все справді неймовірний. Саме велика зацікавленість в товарах і впливає на ціну утворення. Чи вірять українці в новорічні знижки та як формують святкові тарифи провідні компанії? Дивіться в сюжеті. Мінус 30, 50, а іноді й 90% знижок пропонують українцям перед новорічними святами. Проте, доки одні речі можна купити дешевше, ціни на інші зростають. Іноді бувають дійсно акції, іноді такий маркетинговий хід. А чому піднімають ціни перед новим роком? Тому що покупна спроможність людей збільшується, всі готуються до новорічних свят. Із-за ажіотажу. Это простой закон. Если растет спрос, то поднимается цена. Плюс возникает дефицит. Маркетолог у міжнародній компанії пояснює, що всі передноворічні підвищення цін є вмотивованими. Щодо тарифів. І в святкові дні і ночі, як і всі інші дні, тарифи формуються згідно нашого алгоритму ціноутворення, який базується, по суті, на балансі між попитом та пропозицією. Зима, а саме грудень місяць – це завжди високий сезон. І кількість продажів, звичайно ж, зростає, тому що зростає попит на поїздки в ТРЦ, купувати подарунки і так далі. Різні масові заходи, такі як ярмарки, там новорічна ялинка і тому подібне. Те, що в грудні бізнес може непогано заробити, стало однією з причин, чому в Україні не ввели передсвятковий локдаун. Ми даємо, я вважаю, це дуже важливо, даємо змогу бізнесу працювати, не втрачати. Грудень – один з найприбутковіших місяців року, і ми не будемо псувати людям свята, на які всі ви і всім. У такий період українці чекають ще й знижок, проте не всі в них охоче вірять. В Україні завжди ціни були великими, а тим більше, якщо ковід,
то чому б не поняти? В країні акцій ніколи не було, це маркетинговий ход. Сергій пояснює, що у компанії, у якій він працює, є тісний зв'язок між маркетингом і комерцією. Вони за розумне ціноутворення та забезпечення якісного сервісу. Зараз ефективними інструментами маркетингу є реклама в інтернеті та створення спеціальних пропозицій. Маркетолог зазначає, що успішні компанії пропонують знижки протягом цілого року, а не тільки перед новорічними святами. Адже знижки – це додаткова мотивація, а у передноворічний час – це ще й додатковий настрій. Маркетологи завжди керують настроєм. Як не секрет, 20-й рік був різний, і я вважаю, що маркетологи повинні якраз в передноворічний період задати хороший тон і хороший святковий настрій. Чи будь-що перед Новим роком варто розуміти, що зараз ми такі не одні, і всі терміново хочуть купити гірлянду, горошок чи папір для подарунків. Якщо ж ви хочете зекономити на покупці ялинки, купуйте її влітку. Тоді вона точно вартує дешевше. Юлія Рибчинська, Анастасія Ступаченко, Олег Стойчик. Новини «Правда тут». Іграшки, солодощі та емоції. Щоразу наприкінці року чи не кожен зіштовхується з проблемою вибору подарунку на Новий рік для близьких та рідних. Бюджет на подарунки в кожного різний, як і бажання та смаки. Та попри це, побачити в новорічну ніч пакуночок під ялинку бажають як діти, так і дорослі. Який презент таки краще обрати, скільки українці готові витратити коштів на святкові подарунки з власного бюджету, цікавились наші журналісти. Наприкінці року чи не кожен з нас постає перед складним, але важливим вибором, як обрати та що подарувати на свята родині та друзям. Дітлахи про свої бажання розповідають в листах Діду Морозу, а ось дорослими куди складніше. Та попри це, отримати свій бажаний сюрприз під ялинкою мріють як діти, так і дорослі. Українці кажуть, подарунки вже почали готувати. Іграшки? Ну, дітям іграшки, дітям, я не знаю, їм же ж все одно не їм все одно там якісь речі чи не знаю, книжки, їм треба іграшки. Так, готуємося, подарунки закупили і придбали для батьків, для друзів. Татові я купила багато новорічних там носочки, шапку таку прикольну. Ну, мама в мене захотіла вазон, от я їй купила вазон, отак. Нині складна економічна ситуація не дає можливості розгулятися, наповну розповідають місцеві. Кажуть, на подарунки готові викласти різну ціну – від 500 гривень до 5 тисяч. Все залежить від того, чи справді цей подарунок стане корисним для обраної людини. Я вам скажу, що подарунки ми купуємо тільки для дітей, тому ну, тисячі півтори. Бюджет може коливатись, мабуть, від тисячі гривень і до 5, якщо враховувати всіх членів сім'ї і приділити увагу кожному. Головне – подарувати, знаєте, нужний подарунок. А скільки він коштує, можна купити за 10 гривень і він нужний, а можна купити за 10 тисяч і він не нужний. Це залежить від того, скільки рідних і близьких треба привітати, і друзів скільки. Ну, найменше це 1000 гривень, я думаю, потрібно, це найменше. Я думаю, десь до гривень 800. Десь так. Ну, десь приблизно, десь в районі 5 тисяч. Тобто така чимала сума? Ні, ну це я на всіх розчитую, бо це вже дага. Ну, приблизно 50% від заробітної плати за місяць. Ну, тому що сім'я така досить велика. Та все ж найважче – це обрати подарунок, особливо, коли досить обмежений бюджет. Вінничанка Анна готова витратити на подарунки не більше 500 гривень. Розповідає, для цього обрала смаколики з різним новорічним орнаментом. Вважає, що такі солодкі презенти стануть приємністю для її друзів та рідних. Щось вкусненьке і сладке, щоб було приємно і не так грустно. Солодкі подарунки справді користуються шаленим попитом. Найкращі побажання, малюнки та орнаменти без проблем можна зобразити на улюбленому печиві. Переконує кондитер Вікторія. Застала Вікторію ми якраз за роботою. Це зроблено руками, з любов'ю, і це завжди буде передавати з собою не тільки їжу, а ще гарний настрій, гарні почуття до тої людини, якщо ти це подарунок і ти дариш їй. І майстер робить, він робить свою роботу з любов'ю завжди, і тому це, перш за все, це емоції. Вікторія розповідає, нині користується популярністю імбирне та медове печиво з новорічним розписом. До того ж, його можна замовляти за декілька місяців до свята, адже завдяки природним консервантам воно має довгий термін зберігання. На свята це печиво, розмальоване імбирне, як правило, торти, макарони, макаронці, кекси, на Новий рік, Різдво, це штоле, бріош. Печиво можна замовляти за 3-4 місяці, воно добре зберігається, лежить, нічого з ним не стається. Там немає хімічних консервантів, лише природні, натуральні, це мед.
Також українці кажуть, вдало підібраний подарунок на свято – це корисний подарунок. Адже робити сюрприз для когось так само приємно, як і його отримувати. Я більше схильна дарувати емоції, тобто щось таке, що не буде там палитися і згодом стане просто непотрібним, і ти перестанеш звертати увагу за неактуальністю. А я не хочу говорити, бо побачити скарда, ми вже знаємо, що ви нам подаруєте. А саме головне – атмосфера, доброзичність, порядність. Оце і такі слова відверті від душі. Дарувати те, що потрібно тій людині, бажано перед цим спитати, а насамперед це посмішку кожного дня. І не тільки на Новий рік, а й кожного дня. Тож створити святковий настрій для близьких вам людей зовсім не важко. Головне – мати бажання та ідеї. Важливо пам'ятати, що отримати в новорічну ніч подарунки під ялинку бажають усі – як діти, так і дорослі. А якщо ви не можете визначити, що краще обрати, не соромтесь запитати людину. Їй обов'язково буде приємно отримати те, чого вона дійсно хоче. Анастасія Антонюк, Ірина Гойник. Новини «Правда тут».